Створити святковий настрій, подарувати новорічну атмосферу. У Мукачеві напередодні Різдва військові влаштували концерт. Мелодії. Такий репертуар обрали військовослужбовці для того, аби додати позитивні емоції краянам, які неабияк захопилися дійством. Таким чином командування та весь особовий склад 128-ї окремої гірської штурмової закарпатської бригади долучились до привітання жителів міста Мукачева із прийдешніми різдвяними святами. Брали участь оркестр військової частини, заспівали колядки, привітання. Військові бажали достатку, миру, злагоди для закарпатців. У своїх композиціях намагалися максимально передати атмосферу свята. Ми вирішили таким чином привітати закарпатців з Новим роком та прийдешнім Різдвом Христовим і побажати їм веселого настрою, щоб новонароджений Ісус приніс в нашій країні мир, добробут, злагоду. І передаємо також вітання всім побратимам, котрі захищають наші кордони на сході нашої країни від російської навали. Цим дійством військові додали новорічного настрою глядачам та привітали їх зі святами.